Я не прийшов для того, щоб мені служили, але для того, щоб послужити і своє життя віддати за багатьох. Ваші преосвященства, високопреподобні і преподобні отці та сестри у монашестві, дорогі наші парафіяни, прихожани цього храму міста Новояворівська, дорогі наші молільники, що єднаєтеся з нами при помочі телебачення цієї трансляції. Слава Ісусу Христу! Сьогодні монашество нашої церкви переймає естафету вчорашнього марафону, коли наша церква з різних куточків світу і України молилася за мир в Україні, завершення війни і за перемогу. Вчорашній марафон, молитовний марафон, мав гасло «Україна стоїть», «Україна молиться» і «Україна бореться» вже цілий рік. Вчора минув рік від того часу, як російський агресор зранку, коли ще всі спали, ступив на нашу землю, щоб вбивати, нищити, руйнувати, брати в неволю, поневолювати наш народ. Але наш народ стоїть, наш народ відважний. Наші воїни своїми грудями захищають свою батьківщину і нас з вами. І сьогодні ми хочемо також стояти перед Богом, молитися і просити Його помочі, Його захисту, просити Його сили для перемоги. Монашество нашої церкви сьогодні має паломництво. Ми називаємо це всеукраїнська монаша проща, чи проща монашества. І сьогодні наша молитва відбувається у двох локаціях. Тут, у Новояворівську, у цьому храмі Петра і Павла, цьому осередку молитовному на Яворівщині, як отець ігумен вже згадав, на тій землі, яка породила великого мужа нашої церкви, митрополита Андрея Шептицького, який народився тут неподалік у Прилбичах. А друга локація, яку ми вибрали, щоб монашество об'єдналося в молитві, це у місті Ярославі, в Польщі, за Сяном. Щоб могли по посвяченні особи в Польщі і з Європи єднатися у цьому молитовному марафоні за Україну. Стоїмо перед Богом, дивимося Богові в обличчя через ікону і будемо споглядати Його у переміненому хлібі та вині. Боже, що хочеш сьогодні нам сказати? До чого нас хочеш закликати? А Бог сказав,
тим, що коли прибув до нас на землю, сказав ці святі слова: «Я не прийшов, щоб мені служили, лише щоб послужити і життя своє віддати за багатьох». Бог прийшов служити людині. Господь прийшов життя своє віддати. Протягом останнього року у цій боротьбі за волю, незалежність стоїть наша Україна, і кожний українець на різних фронтах служить, а багато вже навіть віддали своє життя за ближнього, за Україну. Тисячі вже відійшли від нас, захищаючи свою батьківщину. Сьогодні ця жорстока війна об'єднує не тільки Україну, а об'єднує весь світ у боротьбі проти агресора, у боротьбі проти того, що не хоче служити, а хоче руйнувати, вбивати. Руйнувати будинки, руйнувати сім'ї, руйнувати державу. Сьогодні Бог нам каже: «Послужіть, життя своє віддайте». Бо в цьому є перемога. Перемога є в служінні. Перемога є в цьому, хто своє життя віддає за ближнього. І так Україна переможе. І ми свято у це віруємо. І так станеться. Бо протягом цього останнього року Бог вже багато чудес зробив для нас з вами і багато-багато послужив нам, українцям і Україні, у цій боротьбі. Хочу показати тільки три чуда, які Бог зробив вже для нас. Явні чудеса, видимі чудеса. Перше чудо, яке ми досвідчили в боротьбі проти ворога і агресора російського, це те, що він планував за 3 дні взяти Київ, а за тиждень всю Україну. І Бог перекреслив його плани. Рік пройшов, а Україна стоїть, бореться. Не то, що він взяв Київ, але ще й відійшов, повернувся подальше від нашої столиці. Друге чудо, яке Господь вже проявив супроти нашого страждаючого народу, це те, що ворог думав, що він так легко поневолить Україну і візьме нас усіх у полон. А світова спільнота буде споглядати на це і потім скаже: ну, що зробити? А що ми можемо зробити? А світова спільнота відповіла по-іншому. Світова спільнота об'єдналася разом з Україною проти агресора. І тут ворогові плани всі зруйнувала Божа сила і Божа благодать. А третє чудо, явне чудо, яке Господь робить для нас, дорогі в Христі, це те, що ворог планував заморозити нас взимку, руйнуючи нашу енергетичну систему. А Бог взяв і дарував нам таку теплу зиму, якої не було від багато десятиліть. І тут ворогові не вдалося нас зламати. Бог служить.
служить нам. Бог захищає нас. Ті, які хочуть служити, ті, які хочуть в мирі жити, ті, які хочуть будувати, а не руйнувати, ті, які хочуть життя своє віддавати дітям, своєму народові, будуючи свою домівку і свій дім. Дорогі в Христі, сьогодні монашество нашої церкви стоїть у молитовному стоянні перед Богом, щоб вдивлятися в Боже служіння і в тому світлі Божого служіння також аналізувати своє служіння перед Богом. Богопосвячені особи – це ті особи, які з огляду на Бога і ближнього присвятили ціле своє життя для служіння. Живу вже не я, а живе в мені Христос, казав святий апостол Павло. Я думаю, що кожна богопосвячена особа може ці слова застосувати у своєму щоденному служінні. Живу вже не я, Христос мені живе. А якщо в мені живе Христос, який прийшов мені послужити, то і я повинен служити. І тому гасло цієї прощі монашества цього року є: отож, маючи таке велике служіння з Божого милосердя, я не втрачаю надії, щоб захищати, щоб будувати, щоб служити, щоб подавати руку своєму ближньому. Протягом останнього року богопосвячені спільноти багато послужили. Я не хочу вираховувати всіх тих добрих діл, які ви зробили для свого народу, відкриваючи двері своїх монастирів для біженців і іншої допомоги. Тому що не будете мати заслуги перед Богом, якщо я все почну вираховувати. Адже сьогоднішнє Євангеліє вчить нас в тиші молитися. Не для того, щоб люди це бачили, а для того, щоб це Отець Небесний побачив. В сьогоднішній Євангелії, що більше, Господь нас вчить молитися, молитви, Отче наш, щоб була Його свята воля, щоб ми прощали нашим боржникам, щоб Його святе ім'я прославилося на небі і на землі. Тому, дорогі браття і сестри в монашестві, стоячи сьогодні перед Богом, я думаю, що найперше ми повинні подякувати Йому за те, що ми стоїмо, що стоїть наш український народ. Подякувати нашим захисникам на фронті. Подякувати тим, які своє життя поклали за те, що ми сьогодні стояли. Подякувати нашій владі, яка на міжнародному рівні робить все можливе для того, щоб стримати агресора, щоб інші держави нам допомагали. Але також наші серця сьогодні звертаються до Бога в молитві: Боже, зупини, зупини вже цього агресора. Боже, дай перемогу. Боже, дай закінчення війни. Ти це можеш, це в твоїх силах. Ти є всемогутній. Покажи нам цей день. Дай нам силу. Дай силу нашим воїнам. Дай силу всьому українському народу, який сьогодні служить. Починаючи від наших захисників через наших медиків,
волонтерів, друзів, добродіїв, жертводавців. Всі служать сьогодні для перемоги. Тому у цій молитві просім Бога помочі. Господи, вислухай молитву Твоєї церкви. Боже, почуй молитву богопосвячених осіб. І тут з Новояворівська, і там з Ярославля в Польщі. І по всьому світу, який сьогодні єднається з нами у цій молитовній, молитовному стоянні через засоби комунікації. Боже, почуй, припини цю агресію зі сторони Росії і даруй нам мир і перемогу. Слава Ісусу Христу!